Всім привіт! Сьогодні ми знову опинилися в невеликій, але дуже гарній рощі. Недалеко від нашого містечка, але в дуже затишньому місці. Тому людей тут немає, ну окрім нас, звичайно. Цього разу я буду коментувати небагато, щоб ви змогли насолодитися красою природи. Та й я з вами згадаю, як ми збирали гриби. Та й збирати було що. На цей раз здивувало те, що гриби були навіть на високих горбах. І маленькі, і великі, які вже впали під своєю вагою. А вага велика, дощі йшли майже кожен день до потепління. Тому грибів скрізь багато назбирали, але більше не зібрали їх за високої трави. Але нам вистачить. Задоволення отримали вдосталь. До речі, хто ще не їздив за грибами, збирайтеся, їх тут ще багато. Так-так, саме час вирушати. Яка краса зверху горба. Хочеться скрізь в лісі побувати, але часу мало. Ось такі під травичкою, ще й вас дочекаються в достатній кількості. Thank you.
А з тої сторони яру нова якась нора з'явилася. Чи то барсука, чи то байбака. Звідси, на жаль, не видно. Судячи по піщаній гірці та хижого птаха, який над нею, скоріш за всього байбак. Грибів стільки поперло, що я вже почала їх згрібати в кучки, щоб не носити скрізь тяжке відро. Ось так назгрібаєш кубку, придивляєшся, а вони ще є і є поруч. Після коричневих шляпок навіть на мухоморах око відпочиває. Хотілося б дізнатися, що на тому боці в лісі, але часу мало. Напевно, теж грибів багато. А ось свинушки, прям з мурашника гігантського розміру. По дорозі назад добираємо останні гриби. Треба йти швидко, сонце стрімко сідає за обрій. Тим паче місця в відрах вже не лишилось. До зустрічі, нас чекають багато подорожей та експериментів.